Домашнє птаство. Гримаса. Під парканом сів гусак, та й гел-гекав собі так. Гел-гел, гел-гел, я, звичайно, не орел, але добрий гусак, це підтвердить усяк. А на вулиці кабан чухав спину об паркан. Муха в рило укусила, він крутнув краєчком рила, дошка тріснула тонка і прибила гусака. Тож і думається, скільки безневинних проблем. Щасливчики. Годувала господиня гусочку на сало, і все то їй здавалося, що їсть вона мало. Десь дістала господиня паличку гладеньку, і гусоці їжу в горло пхає помаленьку. Отакі-то щасливчики на світі бувають. Всього у них є по горлу. Розлучення. Тепер, сказала гуска, такі настали дні, що ти гусак чи гуска, у всіх права одні. І ти не жди, гусаче, що я дурна така, що все життя гляділа одного гусака. Піду, бо за тобою не знала я добра, гусак сказав, провалюй, ні пуху, ні пера. Коли ж мого сусіда покинула жона, благав він, щоб додому вернулася вона. І кланявся, і плакав. Отож, мораль така, що перешкода. На широкому привіллі, просто небо на землі, паслись гуси розжирілі і худенькі журавлі. Раптом гавкіт, пси біжать, журавлі залопотіли, аж під хмари полетіли, гуси впали та й лежать. Зайвий жир і зайве сало на заваді бідним стали. Розучилися літать. Хто мораль шукати вміє, хай шука, вона тут є. Золоті яєчка. У якогось чоловіка гусочка була, що яєчка золотії через день несла. Чоловік не вмів чекати, уривався терпець. Ех, заріжу й вийму зараз 1000 яєць. І зарізав, і розрізав, бачить, що дарма. Вигідна птиця. Зустрів якось за фермою голову артілі. Оці мені, каже, кури, як черяк на тілі. От то, якби було можна страусів тримати, яку користь величезну ми могли б з них мати. Кажуть, м'ясо страусяче краще, ніж у зайця. Та крім того, несе страус отакенні яйця. Голова скривився, мелиш юринду всяку. Я читав, що страус б'ється гірше за коняку. Спробуй в нього щось украсти, чи не дай поїсти, то він тебе як... Куряча душа. Вийшла курка заміж за орла. 8 днів у парі прожила. На 9-й утекла від нього, підшукавши півня молодого. Півень, каже, риється в гною, зате душу зрозумів мою, а орел той рветься все до неба. Вилупок. Бродить півник по подвір'ю, до курей чіпляється, кукурікать не навчилось, а вже грубо лається, кури голови ховають, навіть свині кривляться. От батьки, якби почули, як вони подивляться, півник скаче, бадьориться. Хто на мене капає, хто там хрюка, хто там тявка, хто про предків ляпає? Та нема ж у мене батька і немає матері, бо я... Залицяння. Тітка вилила закваску в горщик череп'яний, півень з дуру наклювався і повалився п'яний. Господиня, як уздріла, ох, моя тижненько, ухопила небораку, обскубла швиденько. Як прочумався той півень через півгодини, блимнув оком, а на ньому жодної пір'їни. Ну й доклюкався, подумав, роздягли до цурки. Встався Рома і з досади почвалав до курки.
Та й пустився витинати перед нею танець. Курка вкрик: «Іди ти к бісу, лізе голодранець!» Сів наш півень у калюжу і печально дума: «Як же я порубкувати буду без костюма?» Тож мораль така виходить з нашої байчини: одягайтеся безбатченко. Ти чото, забіяко, вічно лізеш в бійку, видно, в черепі немає мозку й на копійку. Лаяв півень на подвір'ї півника малого: «І навіщо народив я бовдура такого? Кукуріко, двітив півник півневі старому, я з яйця на світ явився, ти тут ні при чому». «Як же так?» – надувся півень. «Інтересні дітки, він з яйця на світ явився, а яйце те звідки?» «Кукурік!» – підскочив півник. «Ти не в курсі діла! В інкубаторі залізнім яйця лампа гріла, я живу на цьому світі круглим сиротиною. Ти не ділися зі мною жодною зерниною, геть від мене, щоб тобою тут не пахтіло». Недоумки. Три півники молоденькі по подвір'ю ходять та на півника старого критику наводять: «Це ви лиха наробили, це ви винуваті, що курочки нести стали яйця дрібнуваті». А курочка куткудакче: «Дорогі синочки, ви ж недавно жовтороті вилізли з-під квочки. То затямте, як у когось батько не годиться, той на світі жить не буде, у яйці лишиться». Додавати мораль до цього якось аж незручно. Ставленик. На артільну ферму з курячого главку надіслали півня на високу ставку. Півень той ледачий, півень той безсилий, ледве ноги тягне, світ йому немилий. Курочки сокочуть: «Що це за фігура? Це ж звеніть не півень, а карикатура». Але що подіють бідолашні кури, як належить півень до номенклатури? Хай його хто-небудь спробує посмика, коли він друзяка. Шкода й користь. Влізли злодії в комору і нічого не знайшли. Півня сонного украли, в торбу вкинули і пішли. «Відпустіть, – благає півень, – я хоча й не соловей, а проте приношу користь. Це ж бо я буджу людей». «Годі, – сердяться злодюги і відказують йому, – користь є від тебе, звісно». «Ясно, є, але кому?» «Саме тим, що інших будеш, ти шкідливий дуже птах». Запізніла похвала. На півня скаржилась хазяйка, було щодня лунає лайка: «Хіба ж це півень, це біда, це інвалід якийсь, каліка, а як погано кукуріка, харчі даремно поїда». Коли ж собака біля двору горлянку півневі роздер, і той, задравши лапи вгору, не кукурікнувши, умер, хазяйка півника зварила, сиділа, їла і говорила: «Та це ж був півень золотий, та не було ж таких ні в кого. А голос був який в нього, красивий, сильний та густий, було співа, мов сурма грає». Отут питання й виникає. Скажіть, будь ласка, ну чого отак гріхи на півня валять, і лиш тоді буває набожність? Зайшов веселий чоловік увечері до друга: «Ну, як діла?» «Біда була, узимку здох папуга. Я сумував і шкодував, бо дуже звик до нього, а це недавно повезло, купив собі нового». «Та ще у кого? У попа. Ти полюбуйся, брате. Таке мале, а отче наш на пам'ять чеше кляти. Хіба ж ми можемо не обмить таку чудесну птицю? Ти півгодиночки посидь, я збігаю в крамницю». Пішов хазяїн, вчений птах поблимує крізь грати. І тут задумав жартівник друзяку розіграти. Усівся зручно на стільці, близенько біля клітки,
«Я здохну, здохну, здохну я!» – став вимовляти чітко. Папуга пильно прислухався, як жартівник чаклує, і врешті мовив: «Сину, братовбивство!» Тенета ставив птахолов у лісі рано зранку. Своїх домашніх голубів лишив там, як приманку. Злетілись дикі голуби, потрапили у сіті і застогнали: «Як же так? Та де ж та правда в світі? Ви ж наші родичі, брати, могли б же нас остерегти, а ви мовчали, як раби, хазяїну служили. Які ж ви в біса голуби, ви люті крокодили!» Домашній голуб відповів: «Не лайтеся, будь ласка, все, що говорите ви нам, давно відома казка. Ви наші родичі, брати, провіщо й говорити? Та ми не можемо задля вас хазяїна гнівити. На що будете в ньому злість? Не зловить вас, то нас поїсть. Життя таке, щоб уціліть, близькому зло роби. Огидні навіть голуби, коли вони...» Заведюще око. Голубка свійська радісно ходила: «Я так багато діток народила, мені на старість буде оборона!» «Кар-кар!» – сердито каркнула ворона. «Не сподівайся радісної долі, бо народила діток у неволі. Отак буває, хвалиться хто-небудь, що він від щастя аж на сьомім небі. А той, хто має заведюще око, усе спо...» Жага. Виніс хтось у двір картину, в рамі гарній дорогій, тихі верби біля ставу красувалися на ній. Під пекучим сонцем літнім голуб сизий пролітав, де води знайти краплинку, де напитися питав. До мальованого ставу він шугнув немов стріла, та й розбився, бо картина дерев'яною була. Ні до чого тут повчання, ні до чого тут мораль. Був той голуб молоденький,